Таке озеро зі стоків вже місяць непокоїть мешканців будинків на проспекті Петра Калнишевського. Люди жаліються. Вже неодноразово зверталися до місцевої влади, проте все марно. И вот это возмущаемся, звоним, и это приедут, постоят и обратно уезжают. И затапливают, это же страшно же подъезд, может же обрушиться все, что идет в подвал. Дорослі панікують та звертаються до місцевої влади, а діти розважаються. Купаються в так званому озері, ділиться пані Інна. Комунальники приїздили, розкопали, все кинули, нічого не можуть зробити. Місцеві дітлахи стрибають туди у воду просто з паркана, поки батьки на роботі. Ми їх виганяємо, бо може бути трагедія, вони там пірнають, кидають туди сміття, але чомусь ніхто нічого не вирішує. Але це не головна проблема, додає жінка. Найбільше мешканці будинку турбуються за те, що... Вся волога кудись іде, я так розумію, що вона йде під будинок. Ми переймаємося через те, що взагалі може буде підмивати і будинок, може, якщо там забити чимось, заасфальтувати, ми ж не знаємо, куди це джерело піде, бо це ж вода, вона собі знайде дорогу. Я думаю, що треба щось вирішувати, там може колодязь якийсь ставити. Чому ж на проспекті утворилося таке озеро? З цим запитанням ми звернулися до працівників Дніпроводоканалу. І ось, що нам відповіли. Через зношеність мереж виникла аварійна ситуація, а саме порив холодного водопостачання. Аварійною бригадою при виїзді на місце були проведені замірні роботи, дістались до пошкодження. Та усунули його поточним ремонтом, а саме накладенням хомута на водопровід діаметром 150 мм. Загалом комунальники працювали 5 годин. Кажуть, проблему усунули. На запитання, чи можливий повторний прорив, чітку відповідь не дають. Зазначають, що навіть на нових трубах таке трапляється. І наголошують, замінити цю ніяк, бо немає коштів. Даниил Ніколаєнко, Данила Варава, Open News, телеканал відкритий.